7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Шестеро людей загинули в Одесі внаслідок пожежі у психіатричній лікарні. Про це повідомили в Нацполіції області. Зайнялося близько 10-ї вечора на даху одноповерхового корпусу Одеського обласного медичного центру психіатричного здоров'я в Суворовському районі міста. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів площі. На момент загорання у відділенні центру перебувала 51 людина, троє з них – медичний персонал. Четверо людей померли, таки не опритомнівши. Ще шістьох у тяжкому стані доправили до лікарні, двох із них урятувати не вдалося. За півтори години пожежу ліквідували. У зв'язку з цією трагедією президент Володимир Зеленський доручив прем'єру Володимиру Гройсману негайно створити Держкомісію з розслідування. 5 збройних провокацій з боку ворога зафіксовано минулої доби. Найгарячішим лишається Донецький напрямок, де супротивники далі застосовують заборонене мінськими домовленостями озброєння. Збройні формування Російської Федерації обстрілювали позиції українських захисників з мінометів 120-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Підрозділ об'єднаних сил давали відсіч. Неспокійно останніми днями і в районі Світлодарської дуги. Про нічні ворожі провокації та прифронтовий побут армійців у репортажі Геннадія Вівденка. На цих позиціях ані миру, ані війни. Вдень тиша, але вночі знову починається стрілянина. Противник нашим воїнам покою не дає. Днем ми недавно вилазили, накривали бліндаж, нас предупреділені стрілкотньою, слізли. Хоча самі налажували, ходять. Пожалуйста, строїться, укріпляються. Но ми що, спостерігаємо. Роман народився і виріс в Артемівську. Тепер це Бахмут. Працював вантажником, а коли російські найманці напали на Україну, пішов на фронт. Рідний дім за кілька кілометрів звідси. Темніє, пішла вода в хату. Світліє, тишина. Ворог веде вогонь, як тут кажуть, із цієї Зеленки, лісосмуги в районі тимчасово окупованого Дебальцево. Та не менше від окупантів бійцям дошкуляє спека. Утім, рятуються від неї в добре облаштованих глибоких бліндажах. Наші апартаменти. Є у вояків домашнє господарство. Міні-ферму облаштували просто за передовими окопами. Кролів ласкаво називають сєпарами. Та їсти їх не збираються. Тримають так, щоб душа не зачерцвіла. Тут у місних взяли там. Пару банок консерви їм дали. Гроші вони не хотіли брати. Маленькі принесли. Це суто по-українськи, навіть на війні, займатися господарством. Володимир із Житомирщини показує у копанці сріблястих карасів. Самі зробили два заводі із відтоки місцевої річки Луганки. Рибу поки що їсти не збираються, спостерігають. Кажуть, допомагає психологічно відпочити після бою. Купили 2 кілограми, запустили, але вони трохи туди втекли. А потім тут пішли, там якісь водохранилища чи що там. Наловили та й запустили сюди. Якось треба ж від цього всього відходити чи як там. Поруч донбасівець Роман готується до наступного нічного бою. Він не сумнівається, буде чергова провокація російських окупантів. Ми закинемо ленту сюди. Не дай Бог, почнеться ця їхня біда. Перезарядили, поїхали. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. ОБСЄ зафіксувала на окупованій Луганщині сучасну російську переносну станцію наземної розвідки «Кредо-М». Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Станцію виявили на західній околиці Первомайська, що за 58 кілометрів від Луганська. Постійне представництво України при міжнародних організаціях у Відні засудило черговий факт постачання Росією сучасної зброї на територію ОРДЛО. Раніше спостерігачі місії неодноразово виявляли на окупованому Донбасі різноманітні російські системи радіоперешкод та радіоелектронної боротьби. Серед них «Житель», «Леєр-3», «Красуха», «Билина», «Торн», «Тирада-2» та «Репелент-1». У Білій Церкві відновили водопостачання. За результатами перевірки, перевищення рівня концентратів не виявлено. Нагадаю, напередодні майже 300 тисяч людей через забруднення річки Рось на Київщині залишилися без води. Було припинене і постачання її у Білій Церкві та в Умані. Подробиці у сюжеті Ігоря Левенка.
Тонни хімікатів потрапило у річку Рось. Отруту вкрали на одному з агропідприємств Вінниччини і нелегально перевозили у цьому мікроавтобусі. Водій не впорався з керуванням. Машина перекинулася і впала у воду. Там одразу почала масово гинути риба. Течія понесла отруту далі. Через це в Умані та Білій церкві припинили водопостачання, адже питну воду міста беруть саме з цієї ріки. Всі лікарні, інтернати, інші заклади, які не можуть бути закриті, забезпечені питною водою. Тільки коли ми будемо на 100% впевнені в безпечності подачі води на місто, ми відновимо водопостачання. Від місця аварії до Білої церкви 70 кілометрів, а це мільярди кубометрів річкової води. Екологи взяли на експертизу її зразки. До оприлюднення результатів міські пляжі закриті. Скрізь таблички «Купатися заборонено». Поодинокі відпочивальники на пляжі купатися не наважуються. Відпочинок зіпсовано, а за кілька метрів компанія молодих людей, наче й не було нічого, стрибає у воду. Те, що річка може бути забруднена небезпечними речовинами, не вірять. Це Біла церква, хлопці, тут вода священна завжди, яка б вона не була. Запротило, щоб купалися люди. Ми не пускаємо. Ну хто, битися не будеш, є глупі люди, розумієте? Йому говорять, що таке положення, а воно лізе. Кажуть, саме є здоров'я, він прав. До оприлюднення результатів експертизи води у місті закрилися заклади освіти, дитячі садки та пришкільні табори. Навколо аварії та забруднення здійнявся галас. Утім, екологи просять місцевих жителів не панікувати і розглядають кілька варіантів розвитку подій. Запас води у нас є запас більше, ніж на 10 суток. Я так думаю, що... По идее, ну, по всем таким данным должны быть анализы нормальные. Будет создана, опять же, создана комиссия ТПНС неочередная. И если все будет нормально, тогда я думаю, что решение комиссии будет о том, чтобы возобновить подачу на город. Ситуація під контролем. Про це заявив Володимир Гройсман у Вінниці. Прем'єр запевнив, загрози життю та здоров'ю місцевих жителів немає. На зараз в мене немає ніякої інформації, яка би становила загрозу. Ситуація, на мій погляд, за наявною в мене інформацією, є контрольована. І всі служби працюють над тим, щоб моніторити ситуацію і в разі необхідності вживати заходи. Треба відслідковувати інструкції Державної служби надзвичайних ситуацій, Держспоживслужби, і все буде абсолютно нормально. Ігор Левинок, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер». Гелікоптер упав на хмарочос у Нью-Йорку. Одна людина загинула. Аварія сталася на Манхеттені неподалік Таймс-сквер. Ймовірно, вертоліт невдало приземлився на злітний майданчик на даху та після цього вибухнув. Вогонь швидко загасили. Деталі інциденту з'ясовує поліція. Вибух прогримів у мерії італійського міста Рокка-ді-Папа неподалік Рима. Причина – витік побутового газу. Постраждали 10 людей. Серед них міський голова і кілька дітей. За словами лікарів, загрози їхньому життю немає. Мешканців сусідніх будинків евакуювали. На місці аварії працюють рятувальники. Консервативна партія Британії затвердила остаточний список кандидатів, які змагатимуться за посаду лідера партії, відтак голови уряду. Серед них екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон, колишня секретарка з питань праці та пенсії Естер Маквей, екс-лідерка Палати громад Андреа Лінсом, а також міністр з питань довкілля Майкл Гоу і міністр закордонних справ Джеремі Гант. Раніше передбачали, що в боротьбі за лідерство серед Торі візьмуть участь 15 кандидатів. Однак пізніше троє відмовилися від своїх амбіцій. Перший раунд голосування відбудеться 13 червня. Найімовірнішим переможцем називають Бориса Джонсона. Вулкан Синабунг прокинувся на острові Суматра в Індонезії. Стовп попелу та диму здійнявся майже на 7 кілометрів. Влада країни закликала місцевих жителів і туристів уникати 5-кілометрової зони навколо Вогняної гори. Синабунг – один із найактивніших вулканів Індонезії. 2014-го внаслідок його виверження понад десяток людей загинули, тисячі мусили залишити свої домівки. Родзинкові бомбувальники пролетіли над Берліном і скинули з літаків солодощі на маленьких парашутах. Так само рівно 70 років тому робили американські пілоти під час блокади Західного Берліна, коли харчі його жителям доводилося доправляти повітрям. Тоді льотчики з власної ініціативи скидали пакунки зі смаколиками, щоб потішити дітей. Нині за родзинковою операцією спостерігав і 98-річний американський пілот, який свого часу і вигадав ідею із солодкими подарунками для малят.
Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8 годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.